Що робиш? Ти що жреш? Не можна жрести. Не кусай той чак, мені потрібен. Ти що ти робиш? Що ти робиш, масюська ти? Ти ж не рви чеки, сказав не рвати. Ти шкодник. Не рвати чеки, сказав, не можна. Не можна. Куда кусаєш? Куда порвав? Ай! Не можна чеки рвати.